спокою. Стратегі та різові. Лесно смо і веселе. Робити це від поправи. І ніколи нас не були глави. Yeah.
Дівчинка моя! Ти не поможеш? Ні. Дівчинка, приймай мене! Ми там. Раз нас мора нещо питати. Сиди, дідіця, я що до тебе говорити. А я повно година завтра і не може стояти повно. Я раз хотів знати, да ли сте били добрі ове године. Морате бути гласні, як єдам раз не чує. Он є стар. Я гласно речу, де сте били добрі ове године. А ово є добре. Дівчинка, я сьогодні не чув. Ево, зараз ćemo вас звати, дівчинка, з мою помощ. Звачемо єдно по єдному від вас. Дочі ćete ovdje по ваш поклон. Ема Beta. Ale i Zanko, i na nje Ale. Noemi Stelko. Noemi. Sara Markežić.